Активність кліщів почалась. На Хмельниччині вже зафіксували 7 випадків укусів комах. Троє з них виявились зараженими хворобою Лайма – інфекційним захворюванням, що супроводжується ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи. Одразу виявити недугу складно. Проявитися вона може за кілька тижнів після зараження, а самий укус може виглядати непримітно. Можна і кліща спочатку не побачити. Але якщо навколо місця укусу протягом 14 днів після укусу з'являється еритема або синє кільце, або з'являється температура, може бути головний біль, може бути блювота, може бути в'ялість, біль в суглобах і з'являється специфічна еритема навколо укусу, то бажано тоді звернутися за медичною допомогою. Хвороба Лайма найчастіше передається саме через кліщів. І з кожним днем стає все більш поширеною. Причина – зміна клімату. Щоб захиститись від цього паразита, перед прогулянкою потрібно одягати закритий одяг, не ходити травою та чагарниками або користуватись захисними спреями. Зараз є безліч репелентів, які можна застосовувати. Є вони, які навіть безпечні для немовлят. Це перед прогулянкою наносити. Є такі репеленти, які наносяться на одяг, а є такі, що наносяться на тіло. Тобто, якщо ви виходите гуляти, якщо ви знаєте, що будете 2 години, наприклад, на прогулянці, тому що переважно мінімальна кількість, коли діє репелент, це як спрей розносити чи на одежу, і 2 години він діє. Ну, тобто, можна користуватися репелентами. І все-таки, коли приходити після прогулянки, то обдивлятися самі найпоширеніші місця, це той, де були відкриті ділянки. Слід пам'ятати і про домашніх улюбленців. Вони теж є жертвами комах та можуть отримати зараження. При виявленні кліща лікарі радять одразу звертатись до травмпункту. Якщо немає можливості, то все-таки самотужки намагатися його дістати, але так обережно, щоб не відірвати голову йому. Це можна зробити, викручуючи кліща за допомогою пінцету або марлі. Далі слід продезінфікувати укус. Лікарі застерігають, активність кліщів починається з першими проявами тепла – плюс 3, плюс 5 градусів. Тож не ігноруйте застережень та бережіть себе. Тетяна Чепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».